Міські легенди і містичні історії завжди зачаровують нас. Харків теж має велику кількість таємниць. Є серед них і такі, які ще довго будуть залишатися нерозгаданими. Багато легенд пов'язано з харківськими підземеллями. А Тетяна Крупа свій виступ присвятила харківському коцу, на честь якого була названа вулиця Коцарська. Адже багато людей досі вважають, що ім'я вулиці дало прізвище людини. Історія такова, що в 18-19 віці, во время розсвіту ремесла, коли вже сформувався харківський центр, коли ми вже мали 3-4 харківських всеросійських ярмарки, в тому числі одна з них шерстяна, яка була, когда в это время Москва одну эту такую ярмарку имела, а мы 4 их имели. Обсуждался проект о подготовке и поставкам императорскому двору наших харьковских коцов. Это говорит о качестве продукции, как вы понимаете. Это вот все ушло в состояние легенды. В екскурсії багато залежить від того, як її проводять і що розповідають. Провідник по місту – це і цікавий співрозмовник, і людина, яка знає все, що стосується історії та легендарних переказів, говорили учасники зустрічі у Харківському туристсько-інформаційному центрі. Я взагалі турист, турист в душі і турист в житті. Тому я взагалі говорю, що, звичайно, легенди – це те, що дає емоційну окраску. І я, як поет, то, звичайно, для мене це має дуже велике значення. Треба так працювати, щоб кожна екскурсія була цікава будь-яким верствам населення. А взагалі я вірю в те, що буде у нас успіх, тому що Харківщина настільки цікава і настільки різноманітна і така широкомасштабна, що, звичайно, вона просто мусить бути туристичною. Сьогодні ми вже маємо понад 120 легенд, вони систематизовані за розділами. Також у нас цікавий маршрут, наприклад, оповити легендами селище Буде, це один із нових маршрутів. Також Вовчанщина в легендах, легенди Харківського краю, це легенди про ікону Азирянської Божої Матері, де також є новий маршрут, де розповідаються легенди і обрядові, там і весілля обрядові, і про саме ікону Азарянської Божої Матері. Ми знаємо, що існує така легенда. Адже нам є що показати.